Ну, а поговоримо про Трампа. Схоже, він дав зелене світло Джонсону на голосування законопроекту про військову допомогу Україні. Про це пише видання «The Hill», аналізуючи останні заяви 45-го президента Сполучених Штатів. Нагадаю, спікер Майк Джонсон напередодні вирушив до Флориди, щоб зустрітися з Дональдом Трампом у його резиденції і узгодити дії республіканців. Після зустрічі Трамп перед журналістами підтримав Джонсона як спікера та закликав Марджорі Грін, яка ініціює зняття спікера з посади, не робити цього. Таким чином, Трамп по факту наділив Джонсона імунітетом, щоб той не боявся виставляти на голосування проєкт допомоги Україні. The Hill пише, що єдина умова Трампа – це допомога у формі кредиту на всю частину, чи тільки фінансово, поки невідомо. Невідомі і самі умови кредиту. Однак під час виступу разом із спікером Майком Джонсоном Трамп прямо заявив, цитую, «Ми розглядаємо це прямо зараз, і ми обговорюємо це, і ми думаємо про те, щоб зробити це у вигляді позики, а не просто подарунка».